Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати запрошує. З 9 по 12 грудня відвідайте міжрегіональну передсвяткову виставку «Новорічний ярмарок». На виставці будуть представлені ялинкові прикраси, сувеніри, подарунки, товари легкої промисловості, одяг, взуття, білизна, хутро, а також незабутня святкова атмосфера. Відвідайте виставку «Новорічний ярмарок», яка відбудеться з 9 по 12 грудня. За адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 68.